Юрій Федоренко, командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес-92» ОШБР з нами на прямому зв'язку. Пане Юрію, вітаємо вас. Раді бачити і слава Україні. Вітаємо. Героям слава. Так, пане Юрію, будь ласка, розповідайте, якою є оперативна ситуація на Бахмутському напрямку. Ви також в одному з інтерв'ю розповідали, що армія Росії намагається змінити тактику. В чому вона полягає? Будь ласка. Підемо від завдань, які ставлять перед російськими окупаційними військами. В першу чергу на Бахмутському відрізку для них ставляться завдання за будь-яку ціну зупинити наступ сил оборони. Друге завдання – це повернути втрачені позиції. Як наслідок, противник намагається штурмувати. Штурмує він цілодобово, десь в день, десь вночі, і застосовуючи різну тактику. Десь штурмують виключно живою силою за підтримки артилерійських засобів, десь штурмують живою силою для підтримки броньованої, легкоброньованої техніки, відповідно, артилерійських засобів. Противник, незважаючи на зміну тактики, незважаючи на зміну особового складу, яким проводив ударно-штурмові дії, бо це можуть бути представники «Штормзет» мобілізовані, а можуть бути підготовлені контрактники, до прикладу, десантники. По-різному буває. Незважаючи ні на що, сили оборони утримують всі позиції, які були деокуповані. За минулий тиждень 92-ї окремій штурмовій бригаді вдалося просунутися дещо вперед, вибивши противника з ряду позицій і надійно закріпившись. Найскладніший період – це коли ти вибив противника з займаних ним позицій, і тобі треба закопатися максимально і утримати ці позиції, оскільки противник намагається зворотньо штурмувати. 92-ї штурмі вдалося це зробити, як і іншим бригадам, які є нашими сусідами зліва справа, в них також є успіхи по вибиттю противника з позиції, які вони займали. На поточний момент, от і зараз триває бій, противник намагається відбити те, що було втрачено, але успіху немає і не буде мати. За сухою, можливо, такою, знаєте, розмовою, яка зараз відбувається між нами, я хочу пояснити, що ситуація контрольована, позиція вдалося відбити. За цим стоїть колосальна титанічна робота представників сил оборони, Збройних сил України, зокрема, наших штурмовиків і піхотинців, зокрема, які перебувають на передових позиціях. І варто розуміти, що це не хтось там високопідготовлений або в кого життєве покликання бути військовим. Це ті, хто були вчора вашими сусідами. Про це дуже варто пам'ятати, мені здається. Це так, абсолютно маєте рацію, пане Юрію, і за кожним зведенням Генштабу про відбиття атаки, за кожною новиною, повідомленням у ЗМІ про те, що вдалося відбити атаки, насправді дуже важка робота наших захисників, за що їм величезна подяка і пошана, тому що, ну, пекло, відверто пекло, і дуже важко перебувати у таких умовах. Тому бажаємо наснаги, бажаємо триматися і, певна річ, безмежно вдячні за цю роботу усім нашим силам оборони, усім захисникам. Пане Юрію, також була інформація, я бачив, що писали про Бахмутський напрямок наші військовослужбовці, що зараз побільшало використання FPV-дронів з боку окупантів навпаки, що постійно орлани їхні літають у небі, якщо дозволяє погода це робити, і подекуди навіть, ну, елементарно те, про що казали бійці, там покурити не завжди виходить. Ходить вийти фактично, тому що зразу засікають, і буквально кілька хвилин і починає працювати артилерія по позиціях. Невже настільки вони інтенсивно ось проводять цю розвідку повітрям? Невже настільки інтенсивно працює їхня артилерія, і що от навіть таких хвилин фактично вільних немає? Об'єктивно, противника залишаються засоби по розвідувальні, які перебувають в них на озброєнні. До прикладу, орлан зала це достатньо високого класу розвідувальний засіб, який противник, незважаючи на те, що є санкції, обмеження і може виникати брак з комплектуючим, він їх виготовляє в кількості, необхідній для забезпечення російських окупаційних військ, а також має можливість модернізувати. Як і ударні, типу «Ланцет», і зараз вони провели модернізацію, зробили ізділля 53, і також, відповідно, куб, до прикладу, це ударного типу «Дія». Все. Ті, які в них перебувають на озброєнні, ще є багато різних модифікацій, про які згадувати не будемо. Їх противника на поточний момент вистачає. Що стосується коптерів цивільного призначення, це, зокрема, DJI Mavic 3, DJI Mavic 3T, а у теле противник також повною мірою перебрав тактику застосування, яка була в силу оборони, намагається максимально контролювати передню лінію фронту саме за рахунок цих засобів. Модернізуючи їх, використовує для скидання боєприпасів, а також насичує свої війська FPV-дронами, насичує їх в кількості. Але тут варто сказати, що дійсно противника присутність безпілотних літальних апаратів розвідувально-ударного типу дії в повітрі надзвичайно висока.
Але сили оборони мають засоби радіоелектронної розвідки. Десь ця робота вже налаштована надійно, десь тільки налаштовується, але це засоби, які дають нам можливість зрозуміти, де знаходяться безпілотники противника, щоб потім за рахунок об'єднаного впливу, це і наших засобів радіоелектронної боротьби, і вогневих засобів, вдавалося їх приземляти і знищувати. Тому ведеться постійна боротьба на виявлення і знищення як нами безпілотних апаратів противника, так і противника нашими. Пане Юрію, минулого разу ми з вами спілкувалися про говорили про списання дронів, і є повідомлення, що дійсно командири ланок, рота, батальйон, бригади мають право списувати військове майно вартістю до 1,5 мільйона гривень без жодних погоджень з відомства. Як зараз із подоланням цієї паперової бюрократії, чи дійсно стало легше? Що стосується FPV-дронів, от тут в цьому напрямку стало точно легше. З'явився, як мінімум, алгоритм для їхнього списання, він є не надто тяжким. Що стосується списання до 1,5 мільйона гривень, скажу відверто, що ще мною особисто не було проведено роботу, щоб розібратися, як це працює. Тому що з того, що побачив я, постанова Кабінету міністрів, відповідно, там мова не йде про інші засоби, за винятком FPV. Але дивіться, це зараз опрацьовують юристи додатково, і тільки дадуть шлях і юридичний механізм, як це все має відбуватися. Думаю, що вже під час наступного ефіру я вам скажу, як це працює, наскільки це спростило процеси наведення ладу. Бо списання – це є одна з важливих невіднятних складових. Чому? Тому що по документах в тебе рахується, наприклад, до якихось БПЛА там 10 штук, а по факту залишилось один, бо все решта втрачено. І дуже важливо своєчасно все закривати для того, щоб інформація про фактичну наявність засобів БПЛА розвідувального ударного типу дії була коректною, і Генеральний штаб розумів реальну потребу, яка є тут в силах оборони, в бригадах, які знаходяться на передній лінії. Пане Юрію, ще одна тема, яку хочеться обговорити, це логістика ворога. Ми розуміємо, що і на Бахмутському напрямку є основні дороги, які фактично ведуть до російських підрозділів, за допомогою чого вони підвозять боєприпаси. Скажіть, чи знаходяться ці шляхи під нашим вогневим впливом якимось? І чи вдалося там артилеристам нашим вражати, можливо, якісь склади на цій ділянці за останній період? Можливо, спілкувалися з кимось з цього приводу і там побратими розповідали детальніше? Ми ж з артилерією кращі друзі, тому що там, де не можемо ми, не дозволяє погода, працюють ефективно вони. Там, де не можуть довернутися високоточно вони з якихось причин, можемо дуже добре спрацювати ми. Тому об'єднаний вогневий вплив – це артилерійські засоби, засоби БПЛА ударного типу дії дають свої значні результати. Що стосується шляхів сполучень до міста Бахмуту, звісно, більшість з них знаходяться під нашим вогневим контролем. Противник не може рухатись по них спокійно, і треба проскакувати йому на великій швидкості. Але якщо подивитися навіть відео за позавчора роботи денних FPV, ви побачите, яку кількість техніки, що забезпечує логістику, це, зокрема, і пікапи, і буханки, і урали, вдалося пошкодити або знищити за рахунок FPV-дронів. Тому противник себе безпечно під час пересування до міста Махмут не почуває. Пане Юрію, ви якраз у себе в телеграм-каналі публікували, що ахіллесівці вразили техніки на приблизно 6,5 мільйонів доларів. Яка кількість? Що це за техніка і які, за який період це було все вражено? Це один день. Це техніка, Це техніка, яка якраз забезпечує логістику, тобто пікапи, буханки, урали. Це танчики, які вийшли відпрацьовувати по нашій вогневій позиції, і самохідна артилерійська установка, також причіпна артилерія. Це те, що надзвичайно дошкуляє, тому що противник намагається масово наносити вогневе враження по наших позиціях. Я маю вам сказати, що це тільки наш підрозділ забезпечив в той день, оскільки була нормальна погода, такий результат. Таких підрозділів, як у нас, в силах оборони стає все більше. Тому при надійному забезпеченні засобом БПЛА розвідувального ударного типу дії динаміка бойових дій, вона об'єктивно зміниться на користь сил оборони.